Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми познайомимося з одним з найбільш відомих та славетних філософів аристотеліків на Сході – Ібн Синою, який жив у 980-1037 роках. Інше прізвище в європейському варіанті Ібн Сини – Авіцена. Авіцена народився в селищі Афтан, що поблизу Бухари. Був обдарованою дитиною завдяки старанням його батька. Ще в дитинстві засвоїв Коран, вивчав граматику і стилістику арабської мови. Паралельно займався природничими науками, фізикою, математикою, астрономією та медициною. Завдяки теоретичним знанням галузі лікарської справи Авіцена стає одним із найзнаменитіших медиків свого часу. Слава про нього поширилася по всьому Близькому Сходу. Його фундаментальна праця «Канон медицини» майже до кінця 17 століття була в Європі чи не найпопулярнішим посібником для лікарів та студентів-медиків. Онтологічні погляди Авіцени. Конкретним предметом метафізичних рефлексій у Авіцени – стають чотири роди буття. Перші – предмети, що представляють виключно духовні сутності. Це Бог. Другі – предмети, які певним чином пов'язані з матерією. Небесні сфери разом з душами, які їх оживляють і приводять у рух. Третій рід буття – предмети, які можуть бути тілесними, а інколи розбавлені. Їх субстанція, властивість, необхідність, можливість. Четвертий рід буття – матеріальні предмети. Предмети, що мають фізичну природу, сутність речі, яка наділена індивідуальним буттям, а також її існування. Лише Бог, лише у нього бути й існувати реально збігаються. За Авіценою лише Бог має статус абсолютного існування. Усе ж інше – можливість, тобто може існувати, а може й не існувати. І щоб воно все ж таки виникло, для цього потрібна перша причина, яка б зумовила це реальне буття. Такою необхідною причиною і стає у концепції Авіцени Бог. Бог – абсолютна необхідність, реальна причина усього сущого. Зокрема, буття світу, яке є складним і залежить від Бога. Богу притаманна вічність, незмінність, мудрість, могутність та краса. Він мислить, пізнає сам себе і завдяки цьому творить все існуюче. Авіцена намагається зрозуміти співвідношення Бог-світ. Вічність Бога поза часом. Світ має вічну тривалість. Для нього, можливо, повинен існувати суб'єкт, який носить у собі саму можливість виникнення світу. Цим суб'єктом є матерія. Все, що почало існувати після того, як не існувало в часі, має матерію, в якій і втілюється можливість його існування. Матерія не щезне у результаті того, що припиняє своє існування конкретна форма, бо ця форма буття –
лише відривається від матерії, щоб звільнити місце іншій конкретній формі буття. Авіцена вважає, що виникнення світу не було результатом вольової діяльності Бога, спрямованої на досягнення певної мети. Насправді творець, як вища досконалість, не має у собі жодної потреби. Визначаючою умовою всього існуючого стає мислення, пізнання чи просто раціональна інтелектуальна діяльність Бога. Конкретно не все відбувається шляхом еманації або постійного витікання чи випромінювання з розуму Бога відповідних індивідуальних форм, які втілюються в матерію і таким чином зумовлюють появу індивідуальних речей. Авіцена фактично говорить про багатоступеневість процесу еманації. Наприклад, на першій ступені цієї еманації її безпосереднім результатом стає поява перших речей, яка хоч і є сама по собі однією, однак вже потенційно має і внутрішню множину, і цим зумовлює подальше множення буття. А оскільки ця ступінь еманації пізнає Бога і водночас саму себе, з неї виникає інша ступінь еманації і відповідає їй світова душа. І відповідно світова душа, а також світова сфера життя. Остання ланка еманації – всезагальний діяльний розум, з нього народжуються людські душі і форми тілесних предметів, а також матерія світу елементів. Авіцена, спираючись на неоплатонників, стверджує, що Бог – це й однаковою мірою кінцева мета усього існуючого. Все існуюче починається з вищих небесних сфер і закінчується речами та предметами навколишнього світу. Внутрішньо налаштоване чи має потребу уподібнити себе Богу, і отже тягнеться до Нього. І це є причиною усіх рухів та перемін. Еманація світу із першопричини – носить необхідний характер. Тобто він повністю усуває зі світу випадковість. Щодо причини до природи універсалій, Авіцена говорить, що вони існують до одиничних речей у Божому розумінні, перебувають у реальних речах, як втілена їх сутність, існують після речей у готових поняттях, які утворюються в головах людей. Гносеологічні погляди Авіцени. Одним із центральних положень гносеології Авіцени стає розрізнення ним теоретичного і практичного розуму, а також розуму вродженого і розуму набутого. Те, що ми називаємо пізнавальною діяльністю, на думку Авіцени, є процесом входження космічного діяльного розуму, що є єдиним для всіх людей. У наявний розум людини, щоб той міг отримати інтелігібельний образ того предмета, на який спрямовано пізнання. Тобто пізнання – це процес сприймання образів речей, що існують у самій природі і становлять їх сутність.
І головною передумовою цього є чуттєвий досвід чи чуттєві уявлення. Правда, філософ застерігає, що діяльний розум може передавати в душу людині окремі вищі істини, оминаючи чуттєве сприйняття. Діяльний розум зумовлює і самі принципи пізнання. Є також своєрідна дистанція між так званими першим і другим поняттями. Перші мають відношення до матеріальних предметів, а другі – до уявлення, думок про ці предмети. Згодом ці терміни позичила західноєвропейська схоластика. Другий вид пізнання – містичний. Авіцена вважав його вищим способом пізнання, який є зумовлений тим, що душа, перебуваючи у безпосередньому спілкуванні з всезагальним активним космічним розумом, може від нього черпати знання, які формуються на основі якогось містичного озаріння і, зрозуміло, не потребують жодної раціональної основи. Авіцена зауважував, що саме цей вид пізнання приносить людині найвищу благодать і є доступним лише тим, які себе відповідним чином готують морально та духовно. Методологічні орієнтації Авіцени. Усі науки Ібн Сина поділяв на дві групи – теоретичні та практичні. Теоретичні науки досліджують існування незалежно від людської діяльності. Практичні ж досліджують саму діяльність. Мета перших – розуміння істини, мета інших – досягнення блага. Логіка не входить в цю класифікацію, так як є інструментальною наукою. Наукою, яка керує усіма іншими науками. Теоретичні науки, мова йде про фізику, математику, метафізику, Авіцена розподіляє на чисті, первинні та вторинні прикладні. Наприклад, чиста математика включає в себе арифметику, геометрію, астрономію та теорію музики. Прикладні дисципліни – індійське десятинне числення та алгебра, визначення площ, механіка, гідравліка, виготовлення карт, виготовлення музикальних інструментів. До практичних наук включені також політика, домогосподарство та етика. У поглядах на людину значне місце у філософській спадщині Ібн Сини займає вчення про душу. Як Арістотель, він розрізняв рослинну, пов'язану з розмноженням, ростом та годуванням, тваринну, сила руху та сила сприйняття, та людську, розумну душі. Розумній людській душі підпорядковуються інші, нижчі душі. Ібн Сіна вважає, що розумна душа безсмертна. Це він доводив низкою аргументів. Так при старінні тіло і властиві йому сили слабіють, а розум навпаки кріпшає. З цього випливає, що розум – субстанція в своєму бутті незалежна від тіла. Після смерті тіла душа веде самостійне життя. Аналогом такого життя є сон, коли мисляча сила
стає самостійною, незалежною від зовнішніх почуттів. Ібн Сина був противником вчення про переселення душ. Ця точка зору на походження світу визвала неабияку дискусію в ранній ісламській філософії. У поглядах на суспільство Ібн Сина виходив з того, що люди живуть у спілкуванні. Людина тим і відрізняється від інших живих істот, що не змогла б жити, якби усамітнилася, виконуючи свої справи сама без співучасників. Авіцена, подібно до Платона, вважав, що життєдіяльність суспільства підтримується поділом праці, особливо між правителями, стражами та виробниками. Первинний поділ праці був заснований законодавцем-пророком, котрий є посередником між Богом і людьми. У сфері суспільного життя підлягають забороні, грабування, розбої, азартні ігри та інше. А у сфері особистого життя повинна каратися розпуста. Велике значення мають шлюбні стосунки. Аксіологічні погляди. Авіцена вважав, що існує можливе та необхідне. Реально існуюче може бути, а може і не бути, так як воно не має у самому собі основи свого буття. На відміну від нього є необхідне, котре само себе обґрунтовує та оправдовує. Буття – необхідна єдність, а тому першопочатково воно є першопричина. Це необхідне буття – Аллах. Нарешті про аксіологічні погляди Авіцени. Людина повинна навчитися керувати собою. Для цього потрібно критичне самоспостереження, пошук своїх недоліків. Але при самоаналізі важко бути об'єктивним. Тому потрібна допомога близького друга, котрий був би для неї як дзеркало, яка показує добрі її справи добрими, а дурні – дурними. Потрібно пестити в собі чотири якості – стриманість, відвагу, мудрість та справедливість. Ці якості – середина між крайнощами. Дякую за увагу. На все добре.